восени, взимку було дуже багато, дуже багато. Саме таку маніпуляцію співробітникам Харківської державної наукової бібліотеки імені Короленка доведеться провести майже із кожним її екземпляром. Пилу, бруду та, головне, битого скла тут і досі чимало. Його збирають та вимітають вже більше, ніж півтора року, але воно з'являється знову і знову. Вибухи, що лунали у середмісті Харкова навесні 2022 року, знищили майже всі вікна у головній будівлі та обох книгосховищах. Ми зараз з вами у великій читальній залі. Тут особливість цього залу – це 8 великих напівциркулярних вікон. І зараз вони забиті, але якщо подивитись на малюнки, на проєкт саме архітектора Бекетова, то можна побачити їх унікальність і це такий красивий дизайн вікон, яких необхідно буде відновити і відремонтувати. Дуже болючою втратою для архітектурної пам'ятки, що була побудована більш як 120 років тому, за проєктом видатного українського архітектора Олексія Бекетова, став славнозвісний світловий ліхтар. Він завжди залишався своєрідною родзинкою цієї книгозбірні. І саме світловий ліхтар був зведен над атріумом книгозбірні, над мармуровими сходами, які ведуть у велику читальну залу бібліотеки. Кожен відвідувач, кожен читач, містянин наші, вони захоплювались вітражами, які прикрашали цей світловий ліхтар. І це дозволяло і освітлювати книгозбірню, і це була краса. Над Бекетівським ліхтарем нині вже встановили своєрідне захисне покриття. Воно дозволить захистити приміщення бібліотеки від опадів, пилу та бруду. Так само тимчасово підручними матеріалами вже позакривали і всі вибиті вибуховими хвилями вікна. Близько 1 мільйона гривень на усі ці протиаварійні заходи виділили європейські благодійні фонди. Завершується робота над дахом головної будівлі бібліотеки, який теж не пережив нашестя рашистських загарбників. Перед тим, як покласти захисне покриття, будівельники замінюють або укріплюють опорні балки. Ну, це ми стягуємо балку, ми поміняли балку, стягнули тут її, так же само там накинули щоку, стягнули її, ну щоку – це доска, і стягуємо, тобто ремонтуємо балку таким способом. Пошкоджені дахи усіх трьох будівель книгозбірні стали найбільшим клопотом для її співробітників. Взимку та навесні волога таки потрапила всередину та трохи попсувала фонди, що зберігаються в обох книгосховищах – у старому та так званому новому. Загалом було пошкоджено близько 5 тисяч примірників, переважно періодичних видань кінця 90-х, початку 2000-х років. Але усі рідкісні та раритетні екземпляри тут зберегли. Дах пошкоджений, протікав, там було льоду багато, снігу, все це розморожувалось і попадало на фонд. Фонд замикав. Тож нам приходилось витягувати за фонд, який замок, і своїми силами розвішували, як могли, просушували, як могли, опалення не було. Незважаючи на те, що систему встигли злити у перші ж дні війни, чавунні радіатори від потужних вибухів майже всі полопалися. Аби запустити її заново, треба повністю міняти усе, а це дуже великі кошти, яких зараз в закладу просто немає. Тож цієї зими бібліотека залишиться без опалення, а співробітникам знову доведеться пильнувати, аби волога, яка інколи все ж потрапляє всередину, не зіпсувала примірники. Ну, це перш за все також моніторинг фонгу, тому що буде сиро, буде холодно, книги можуть псуватись, так. Книги можуть псуватись. Вам вже казали, що може пліснява. Можуть бути жучки, так що це все тільки моніторинг виявлення фонду. Зважаючи на те, що у фондах наукової бібліотеки імені Короленка зараз зберігається понад 7 мільйонів екземплярів, роботи буде чимало. Та разом із тим співробітники установи, що виїхали подалі від Харкова із початком війни, вже потроху повертаються додому. Бібліотека зараз працює в онлайн-режимі, але разом із тим тричі на тиждень сюди можна прийти та вибрати потрібну літературу, навіть дитячу. Але передусім попит має тематична та наукова література.
Дуже багато користується попитом література з психології, бо це зараз дуже нагальна тема. Люди повертаються в Україну і, на жаль, стикаються з різними психологічними проблемами. Ми намагаємося задовільнити їх потреби. Аби Харківська державна наукова бібліотека імені Короленка змогла знову повноцінно працювати і зробити повний ремонт, треба щонайменше 70 мільйонів гривень, каже директорка Наталія Петренко. І це за умови, що вдасться уникнути більших руйнувань. Та оптимізму тут не втрачають і потроху збирають необхідні документи та креслення, бо мають надію повернути архітектурній пам'яті автентичний бекетівський вигляд, який трохи змінився після Другої світової війни. Тоді будівля також була сильно зруйнована та дещо змінила свій вигляд. А поки що тут відкрили благодійний рахунок, куди усі небайдужі можуть перерахувати гроші.